Доброго дня, шановне панство. Шановне панство військові. Це вже наша п'ята зустріч у цій серії програм на духовні поради від твого капелана. Саме тому сьогодні вже вп'яте ми з вами зустрічаємось для того, щоб підняти ще одну дуже важливу тему, вкрай важливу тему. І сьогоднішня наша тема звучить наступним чином. Де має бути Слово Боже на війні? Де саме? Що таке Слово Боже на війні? Що таке Слово Боже під час війни? Сьогодні ми це обговоримо з вами. І я хочу прочитати вам, навести ще одне місце з Святого Письма. Тут це Євангеліє від Івана, перший розділ з 1 по 5 вірші. Написані наступні слова. «Спокон віку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було спокон віку. Усе через Нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без Нього. І життя було в Нім, а життя було світлом людей. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула Його». Зрозумійте, світло, про яке тут кажуть, про яке тут говориться, це є Бог, це є Його істина, це є Його Слово. Слово Боже, воно є світлом у темряві. І яке головне завдання темряви? Головне завдання темряви – знищити це світло. Диявол, темрява, вони ненавидять світло, тому що коли світло приходить у серце людини, коли світло осяє життя будь-якої людини, навіть якщо ця людина залежна, навіть якщо ця людина знаходиться у темряві смертній свого життя, навіть туди, коли приходить світло, воно змінює життя цієї людини. Саме тому темрява так ненавидить це світло, світло Слова Божого, світло істини Божої. І що робити? Коли, наприклад, на полі бою ти розумієш, що перед тобою знаходиться ворог, ти можеш використовувати будь-яку зброю. Ти можеш використовувати РСЗВ, ти можеш використовувати БМП, БТР, КПВТ, ти можеш використовувати будь-які види зброї. Але яка зброя може бути проти темряви? Якою зброєю ми можемо перемогти? Є єдина зброя, яка перемагає темряву. Біблія каже, нам тут написано, світло у темряві світить. Тобто воно має в собі здатність, світло істини Божої, світло Слова Божого, воно несе всередині себе здатність, нищівну здатність знищувати темряву, будь-яку темряву. І не тільки темряву, яка навкруги нас, темряву, яка насамперед є у наших серцях, темрява, яка знищує нас всередині, яка з'їдає нас всередині. Це може будь-яка темрява, заздрість, ревнощі, ненависть, зло, будь-яка темрява, вона знищує людину всередині. І що є таке світло? Світло сьогодні – це є Слово Боже, це є Біблія, це є те, що насамперед Бог дав людині, людям, для того, щоб ми могли перемагати темряву. Наприклад, коли для того, щоб наступив переламний період, переламний момент у цій війні, ми від наших партнерів, західні партнери, надали нам зброю, летальну зброю, таку летальну зброю, яка допомагає зараз знищити ворога на відстані до 300 кілометрів. І чи це не добре? Це добре. Саме тому, що ця летальна зброя, вона допомагає нам на полі битви. Вона допомагає вам, військовим. Вона допомагає нам, Україні, перемагати нашого ворога. А яка зброя є в нас, щоб перемагати цю темряву? Ця зброя є зброя Слова Божого, Біблія. Що саме є Біблія? Біблія – це є 66 книг, з яких частина є Старий Заповіт, і друга частина є Новий Заповіт. Кожного разу, коли ми приїжджаємо до вас, кожного разу, коли ми приїжджаємо до всіх наших військових, до наших підрозділів, з якими ми опікуємось, ми завжди надаємо Новий Заповіт як мінімум. І що я хочу вам сказати? Що таке Слово Боже? Чому воно так важливо? Слово Боже дає нам відповідь на три основних запитання. І ці основні запитання, вони допомагають нам завжди орієнтуватись, куди нам йти, що нам робити. Перше, що дає нам Біблія. Біблія відповідає нам на важливі запитання. Яким є Бог? Який Він? Тому що в кожного з нас є наші особисті уявлення про те, яким Він має бути, що Він має робити. Але Бог є такий, яким Він є. Він є суверенний Бог. Тобто Він є такий, який він є. І він керується лише своєю істиною, лише тим,
в чому переконаний, що знає він, то Біблія дає нам відповідь на ці запитання, яким саме він є. Друге, яким Бог бачить життя, яким Бог бачить те, що відбувається, яка є його реакція зараз на те, що відбувається в Україні, на те, що відбувається у цілому світі. Він дає відповіді на ці запитання у своєму слові. І третє, найважливіше, що я, як його дитя, як віруюча людина, як християнин, що я маю робити з огляду на це Слово Боже, з огляду на його істину, що я саме маю робити, як я маю поводити себе, як я маю реагувати. Ці три важливі запитання, друзі, вони дуже важливі. Дуже важливі. І я, як завжди, наприкінці цієї зустрічі, я хочу залишити вас з простими практичними рішеннями, які допоможуть вам. Що це за практичні рішення? Перше, друзі, перед тим, як я дуже рекомендую кожному з вас завжди, кожного дня починати свій день і закінчувати свій день, а при можливості навіть всередині дня теж проводити за вивченням Слова Божого. Читайте Біблію. Але перш ніж ви сідаєте читати Біблію, перше, що зробить, помоліться. Помоліться і попросіть Бога, щоб він допоміг вам зрозуміти, що саме є у Слові Божому. Тому що, знаєте, без молитви Слово Боже, вона буде інструкцією на китайському чи на якомусь, на якійсь мові, яку ми не розуміємо. І так дуже буває часто, коли люди читають Біблію, вони кажуть, ну я читав, не дуже розумію. Але помоліться, попросіть Бога, щоб він вам відкривав, Духом Святим відкривав істину, яка записана у Слові Божому. Це перше, що ви маєте робити перед тим, або кожного разу, як ви читаєте Слово Боже. Друге, почніть від Євангелія від Івана. Я дуже рекомендую це робити всім, тому що саме в Євангелії від Івана ми відкриваємо для себе, ми з'ясовуємо, ми винаходимо для себе ту Божу любов, яку він має до кожного з своїх дітей. Тому починайте з Євангелія від Івана. І третє, найголовніше, коли кожного разу, як ви читаєте Біблію, завжди молитовно задавайте прості запитання. Наприклад, ви прочли один вірш, прочитали один вірш і зупиніться, молитовно порозмірковуйте і задавайте такі запитання, що саме Бог відкриває у цьому вірші мені про себе самого. Також, що, наприклад, Бог хоче, про що Бог хоче, щоб я молився, або в чому Бог хоче підкоригувати мене, що саме, за що мені треба покаятися, або за що треба попросити Бога вибачення. Можливо, він відкриває якийсь гріх, або, можливо, він відкриває якусь темряву у твоєму серці. Задавай ці питання до Бога. Звертайся з цими питаннями до Бога. І Бог обов'язково буде відповідати тобі. І коли ти будеш читати Слово Боже, ти будеш завжди розуміти, що Слово Боже, воно є живе і дійне. Воно діє в твоєму житті. Наприкінці цієї зустрічі, як і завжди, я хочу разом, щоб ми помолились. Зверніть зараз у молитві в своєму серці, звернись у молитві до Бога, і Бог буде обов'язково відповідати. Дорогий Небесний Батько, я приходжу до тебе в молитві зараз з моїми братами, з моїми військовими. Я дуже молю тебе, прошу тебе, Боже, щоб ти доторкався їх сердець. Кожного разу, як вони будуть читати твоє слово, нехай слово твоє відкривається. Нехай відкриття твого слова, Боже, вони насичують їхню душу, насичують їхнє серце. Нехай відкриття твоє, Боже, вони дають світло у темряві. Нехай це світло осяє їхнє життя. І нехай ніяка темрява не зможе заповнити собою, не зможе перемогти їхні серця. І то світло, яке ти помістив у їхні серця, коли вони прийняли Христа своїм Господом і Спасителем. Я дякую тобі за це. Я дякую за кожного з наших військових. Борони їх, Боже. Будь, як добрий батько, будь завжди поруч, коли вони проходять будь-які темряви в своєму житті. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь. Ну що ж, любі друзі, ми з вами зустрінемось вже на 6-й програмі, на 6-й зустрічі. Дуже скоро.